Волосся взимку тьмяніє, електризується, втрачає блиск та пружність. Як цьому зарадити, запитаємо у Юлії Козлової. Пані Юлія, скажіть, будь ласка, волосся взимку, от воно дуже часто втрачає свій зовнішній вигляд і перетворюється на не те, що нам би хотілося. Можливо, це від холоду, можливо, від того, що ми носимо шапку, можливо, ще від чогось. І як нам одразу подивитись на наше волосся і зробити перший такий огляд? Як дізнатися, що з ним щось не так? Ну, во-первых, волосы всегда в течение нашей жизни претерпевают от патологических каких-то факторов, от температуры, от высокой, от низкой. Зимой, конечно, низкая температура и перепады температуры, холодная на улице, теплая, перегрев и пересушивание в помещении от обогревателей. Все это влияет на волосы, ухудшает и высушивает сами волосы. Конечно, они начинают электризоваться и ухудшать свое состояние. Это нормальный процесс, поэтому нужно их поддерживать и беречь, сохранять и обязательно носить шапку. Так, носите шапку, а чему? Потому что когда наши волосы питаются сосудиками, которые расположены в коже головы, и когда кожа головы претерпевает перепады температуры, происходит спазм сосудов, нарушается питание кожи головы и волос в том числе. И поэтому они ухудшаются их состояние. Угу. То есть они не настолько могут отримати те харчування, яке їм необхідне. И уже стают тьмяними спочатку, а потом могут уже выпадать, так? Так, конечно. Ага, ось яка ще проблема може бути. Чоловіки, які не звикли носити нічого на голові, вони одразу не помітять, що сталося, але з деяким часом, можливо, є вже такі дослідження, так, пані Юлія? Да, да. Які показують, що з нашим волоссям може статись не те, що нам хочеться, але з деяким часом, так? Да. Ну, у мужчин причина выпадения волос еще кроется в гормональном статусе, потому что уже доказано действие мужских половых гормонов, андрогенов, как и у мужчин, так и у женщин, они приводят к выпадению волос. Их повышение, особенно у женщин, есть такой тип облысения по мужскому типу. Угу. Ось що. Угу. І треба дуже швидко звертати на це увагу, бо якщо в перших стадіях ще можна щось зробити, то коли вже процес пішов, то дуже важко повернути назад ту структуру волосся, яка була з самого початку. Да. Але є зараз дуже багато різних методів. І вживляють, наприклад, ті цибулинки, які є. Пересадка волос, і, да. Так, ми знаємо, що дуже ефективними на сьогоднішній день є операції, які проводяться. Тобто, якщо є невеличкий проміжок, невеличка ділянка на вашій голові, де немає волосся, то можна все зробити. Да. І лікарі, ті, які підтримують ось такий метод оздоровлення, то насправді вони можуть пишатися тим, що приживаються. Все ж більшість і більше відсотків волосся, вони мають той ефект, коли все ж да, можна. Шанси є. Це дійсно пересадка волосся, це хороша альтернатива облысению, скажем так, и она достаточно популярна сейчас, но она очень сложная и требует определенных технических и хирургических навыков врача. Угу. Але можна спробувати, так, конечно. Якщо вже сталося так і нічого більше з цим. Може, спочатку треба зробити якісь профілактичні засоби, так? Багато чоловіків, які зараз вас слухають, можуть подумати, що ось в мене вже почалося, в мене вже є там рідші, ділянки, які колись були густими, волосся було, а зараз вже проблеми. Да. Що можна порадити в такому випадку? Нужно обязательно обратиться к врачу-трихологу, который проведет трихоскопию. Это специальное обследование, которое показывает структуру кожи головы и фолликулов при большом увеличении. Есть специальные симптомы, которые могут сказать о том, что есть ли шанс дальше отрастить волосы, используя специальные методы, или же это уже безвозвратная потеря волос. Може бути і так. Да. Можна вже залишитись і лише хірургічним способом скористатись дозволяється людині, так? Звісно, звісно. Тобто ці цибулинки можуть прижитися. Да. Угу. Да. Ну, якщо вже ми побачимо цей варіант, то звичайно, що так ми і зробимо. Чи можна в домашніх умовах використати усе можливе
щоб наше волосся стало густішим? Чи підходять такі засоби, наприклад, які ми бачимо у наших магазинах, коли, наприклад, прочитаємо на упаковці, ось, будь ласка, засіб проти випадіння волосся? Конечно. Це те, що треба? Конечно, но опять-таки нужно прежде пройти трихоскопию, которая покажет, что да, можно побороться за рост волос и стимулировать его. Есть, конечно же, и врач-трихолог назначит такое лечение, есть специальные аптечные серии, которые стимулируют рост волос. Ну и на сегодняшний день даже в профессиональных магазинах профессиональной косметики есть широкий спектр различных втирок, которые тоже стимулируют кровообращение кожи головы и стимулируют рост волос. Но это дает временный эффект. Ненадовго. А якщо вже процес пішов, то він може повернутися. Да, така, ну, шанси вернути рост волос є, но нужно опять-таки встановити первопричину випадіння волос. А від чого це вона може бути? Тут можуть бути різні волоси, да, причини. Тут можуть бути ще і грибкові захворювання кожи голови в тому числі. Може бути недостаток якихось вітамінів в організмі. Звісно, это требует консультации и эндокринолога, например, требует каких-то дополнительных обследований, анализов на концентрацию этих витаминов, например, микроэлементов. А может нервовый стан людини? Может быть, часто, да. Так вот, можно почути, что я так перенервувався, например, так, что там на одеяле там, или на подушке залишаются волосся, навіть вот так вот. То есть в великій кількості, коли людина помічає, що волосся, чи там, наприклад, на гребінці залишається не 5 волосків, так, а їх там стало більше, 20, наприклад, ну, приблизно. Угу. Кажуть, що 100 повинно випадати за добу. Да. Це так правда? Да. Це багато? Я не знаю, мені здається, це дуже багато. Нет. Дело в том, что чем длиннее волосы и гуще, тем кажется, что объем, ну, выпадения интенсивнее. На самом деле, опять-таки, врач-трихолог проведет определенные тесты, пул-тесты, когда, ну, специальные тесты, которые определяют, есть ли действительно чрезмерное выпадение волос. Или же это функциональное, просто сезонное выпадение волос. Да, вот есть осеннее, весеннее такое выпадение волос, когда витаминоз, ну, такие физиологические. Да, это нормально. А если действительно есть проблемы со здоровьем, и человек уже обследовался в какой-то степени, то есть его что-то беспокоит, либо же есть действительно какой-то хронический стресс на работе или дома, которые влекут за собой выпадение волос, то это тоже все определяется путем обследования и назначаются определенные рекомендации. Угу. Дуже часто постає питання, як же часто мити голову. І якщо ми миємо, наприклад, її один раз в два дні, так, як це стандартно, переважно, то для одного типу волосся це підходящий варіант, а для іншого може бути або забагато, або замало. Тобто ми спочатку не дивимося на структуру свого волосся, а просто розуміємо, от в мене там жирніє, чи в мене там сухе волосся, наприклад, я можу мити його не так. Чи це правильно? От з боку лікаря-трихолога, що ви можете сказати, як краще це зробити? Кожен індивідуально для себе підбирає дійсно по типу кожи, по типу, по скорості загрязнення волос. І на сьогоднішній день теж є шампуні, які розраховані на те, що їх можна приміняти ежедневно, для ежедневного миття, якщо це необхідно. Есть, это все индивидуально сугубо. Есть люди, которые моют голову один раз в неделю, у них прекрасно все и с объемом, и с волосами. Есть те, которые моют каждый день, и тоже у них все замечательно, все хорошо. Тут важно подобрать себе подходящий шампунь, который подходит вашим волосам. Это только методом выбора можно сделать. Ну и учитывая особенности, да, большой, очень большой выбор. Но профессиональная косметика, она, конечно, насыщена различными питательными веществами, разлаживающими и так далее. И применять ее ежедневно, естественно, не нужно, потому что волосы тоже напитываются, и потом очень часто происходит так, что шампунь перестает работать, и волосы начинают ухудшаться и так далее. В таком случае нужно сделать перерыв между профессиональными
профессиональними уходовими средствами і попользуватися обичними шампунями. А звичайні, це які, що ви маєте на увазі? Там же можуть бути сульфати, можуть в складі бути ті речовини, які нам зараз теж великий вибір на рослинній основі шампуні. Це не проблема зараз. А як часто треба змінювати ваш засіб, той, яким ви користуєтесь постійно? Якщо він перестає діяти, його треба міняти. А це як зрозуміти? Якщо ухудшається теж стан волос, якщо ви моєте, вам все хорошо підходить, потім в один прекрасний день перестає працювати шампунь так, як вам подобається. Можна поміняти шампунь, і ви побачите інший ефект. З приводу органічної серії косметичних засобів, дуже часто ми бачимо такий або обман, наприклад, так, або є, але дуже обмежена кількість, і, звичайно, ціна на них буде зростати, вони будуть дорожчими. Вони є і в аптечних можна знайти їх, там, в магазинах, так, в аптеках можна знайти і в спеціалізованих. Коли ми читаємо, дивимось, що це за засіб, то ми одразу розуміємо, що ось він натуральний і все, я буду ним лише користуватися і з моїм волоссям все буде добре. Але ж фахівці не завжди рекомендують користуватися органічними засобами. Чому саме? Чому така думка? Потому что те же органические продукты, они содержат активные растительные вещества, активные растительные, биологически активные растительные вещества, которые влияют и на кожу, и на микрофлору кожи головы, и антисептическое действие какое-то оказывают, и могут нарушать микробиом, скажем так, кожи головы и приводить к развитию условно-патогенной микрофлоры, что будет ухудшать. То есть это тоже нужно избирательно. Если вы хотите использовать с каким-то лечебным эффектом шампунь, то это однозначно должна быть консультация врача. Так, тобто самому отак іти купувати, конечно, наприклад, ну ми ж не говоримо зараз для збільшення об'єму, ми ж не говоримо. Так, ми говоримо проти, наприклад, випадіння волосся, ось такий засіб, ми шукаємо, чи проти лупи, наприклад. Це вже ж не просто ви для миття голови купуєте засіб, а це вже лікувальний ефект тут є, конечно, треба розуміти. А от ми почули рекламу, все там, проти лупи, пішли купили. І потім дивимося, що лупи стало більше, наприклад, волосся тьмяніє, волосся стає рідшим, а вся проблема криється в тому, що ми неправильно обрали засіб. Ну, дело в тому, що більшість средств проти перхоті або проти випадення, вони в собі содержать лікарственні вещества. Против перхоти, шампуни против перхоти содержат в себе антибиотики, которые направлены на угнетение грибковой инфекции, потому что перхоть вызывается грибковой инфекцией чаще всего. А для роста волос это аминоксил, например, это лекарственные вещества. И при длительном применении противогрибковых веществ вызывают... Грибки. Да, может, его, их и нет, но нарушается все равно. Это антибиотик или антисептик, который нарушает микрофлору кожи головы и может приводить либо к развитию повторной инфекции, либо же к привыканию той инфекции, которая есть. Естественно, эффекта не будет, и будет только ухудшение. Вы сейчас просто говорите про то, что... Треба настільки уважно дивитися на кожен засіб, яким ми користуємося, і ось так з закритими очима піти купити собі, а потім налити на голову і чекати ефекту, ну, так не можна, ні в якому разі не можна робити. Якщо ми хочемо, наприклад, покращити стан свого волосся і обираємо для себе засоби домашнього догляду, ну, наприклад, там, не знаю, жовтки беремо, чи беремо там траву, наприклад, якусь, ну, не знаю, кропиву, зварюємо кропиву окремо для того, щоб споліскувати волосся. Чи там буде ефект? Чи ви рекомендуєте це робити? Ну, іноді це можна робити. Ну, допустимо, раз в неділю, так. Да. Не чаще, опять-таки, это будет накопительный эффект, который не будет приводить к желаемому эффекту, а будет приводить к противоположному эффекту, как перенасыщение, как гипервитаминоз и авитаминоз. Да? Недостаток витаминов плохо и избыток витаминов тоже плохо. Точно так же в любых веществах, как бы нам не хотелось, не казалось, что они очень полезны. Посічені кінчики – оце вже проблема багатьох жінок і дівчат, які носять довге волосся. Зараз і хлопці також можуть, але в них якось немає таких проблем, в них їх менше чомусь. Чому вони можуть бути посіченими і як їх наситити,
пружністю. І це ж, знаєте, реклама – це реклама, а життя є життя. І треба розуміти, що ті засоби, які нам говорять про те, що все, у вас не буде посічених кінчиків, це все, ну, брехня. Ну, я не хочу так казати, але переважно це так. Дело в том, что сечение кончиков – это исключительно действие вредных факторов на волосы. Использование утюжков, перегревания, всяких плоек, того же холода, пересушивания – это термическое, механическое повреждение волос. Это не значит, что они плохо себя чувствуют. Это просто изнашивание кончиков волос. Підрізати і все? Да. Да. А якщо ми чуємо ту рекламу, то вірити їй не можна. Ну, знаєте, як косметолог скажу, що на міцелярній воді теж написано, що його нельзя, можна не смивати, але на самом деле в будь-якому средстві потрібно смивати. Поэтому нужно к этому очень скептически относиться и с анализом глубоким. Тобто ось ми читаємо на зворотньому боці, що можете не змивати, залишити, тобто ви наносите, наприклад, молочко, його змиваєте міцелярною водою чи тоніком, а потім ще треба змивати обличчя чимось, що витирати? Міцелярна вода существує для того, щоб убирати загрязнення з кожи лица. Она в себе содержит специальные мицеллы, такие как бы магнитики, чтобы понятно было, которые притягивают на себя загрязнение. Когда мы вытираем кожу лица этим средством, они же остаются, средства остаются на коже лица с теми же загрязнениями. Поэтому ее нужно дополнительно обязательно смывать. Як добре, що ви нам про це зараз сказали. І взагалі ті всі рекомендації, про які сьогодні нам довелося почути. І ми дуже раді, що є лікарі, які от попереджають. Ви носіть, будь ласка, шапку. Ви можете користуватися засобами, але дуже обережно читайте. І не завжди вірте тому, що там написано. Бо ми ж знаємо, що може призвести це до дуже негативних наслідків. Тому я вам вдячна, пані Юлія, за ті рекомендації. Будемо намагатися використовувати усе, що ви сказали. Будемо уважнішими до себе, до свого здоров'я. Ну і волосся тоді у нас буде гарним, блискучим. Воно буде прикрашати нас. Ну, а всім же хочеться бути гарними, здоровими і щасливими. Тим більше, якщо зараз йдуть такі свята новорічні. Хочеться бути ще кращими. Тому дякую вам, вітаємо вас святами. А ми зустрінемось за декілька хвилин. Спасибо.